Через обстріли РФ зранку 2 червня в Україні почали застосовувати екстрені відключення світла. Обмеження стосуються всієї держави, крім Волині, Закарпаття та Львівщини. Про це повідомляє прес-служба ТЕК та генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Ситуація в енергосистемі дуже складна, кажуть у ТЕК. Зокрема, напередодні ввечері обмеження діяли по всій країні з 18:00 до опівночі. В Івано-Франківську через вимкнення світла на оглядовому колесі застрягли люди. Як розповіли місцеві медіа, перехожі намагалися самотужки допомогти, проте їм це не вдалося, тож довелося викликати ДСНС. Нагадаю, у суботу, 1 червня, під час нічного ракетного обстрілу окупанти атакували енергооб'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. З березня це вже шоста масована атака на цивільну енергетичну інфраструктуру. Окупанти атакували дві українські ТЕС та ГЕС. Енергетики по всій країні роблять усе можливе, щоб стабілізувати ситуацію. Якщо у вашій домівці є світло, будь ласка, споживайте його розумно. Допомагайте енергетикам. Разом ми здатні подолати найважчі виклики. І разом ми можемо допомогти нашим захисникам. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.